Мої вітання всім глядачам 12-го каналу. Далі продовжуємо наш ефір, аби інформувати вас про найоперативніше і найактуальніше. І зараз будемо говорити про життя Луцької громади. Зрештою, про внутрішньо переміщених осіб і про ті заходи, які згодом зможуть залучити більше коштів на підтримку наших Збройних сил України. І не тільки, і про допомогу, яку збирають щодня в волонтерському центрі допомоги, який у нас є в центрі міста. Про це не тільки з Іриною Чебелюк, вона заступник Луцького міського голови. Вітання вам, пані Ірино, у студії 12-го каналу. Доброго дня. Ви знаєте, я одразу розпочну, що маємо сумну звістку. Я знаю, що ви разом з Ігорем Поліщуком щодня, фактично там, де відбуваються такі найсумніші події, не кажу щодня, дай Бог, щоб їх ніколи не було, ви якраз перебуваєте на тому моменті, коли проводжаєте в останній путь наших героїв і захисників. Сьогодні проводжали пана Шевчука, Артема Шевчука. Ким був цей герой? Згадайте декілька слів. Можливо, хтось з глядачів не був на прощанні, але бачив цю сумну подію. Так, на жаль, досить часто і бувають такі періоди, що у нас в громаді щодня ми зустрічаємося в одному і тому самому місці і відряджаємо в останню путь наших героїв, мешканців нашої громади, які на передовій відстоюють нашу незалежність і беруть участь у цій неоголошеній війні, спецоперації, які називають наші вороги. Хлопці не сидять на території області, хлопці багато дуже наших саме призвані по мобілізації, багато хто уже з 14-го року на передовій, багато хто в 20-му, в 21-му роках пішли захищати нашу країну. Хлопці різні, хто за контрактом, тобто виявив таке бажання, кого мобілізували. Найбільш мене, напевно, вразив один із загиблих, така історія життєва, коли майже місяць, трошки більше місяця пробув на передовій і, на жаль, загинув. Це людські долі, це життя. І найбільш боляче це тоді, коли ти розумієш, що залишаються діти. Діти, які вже не зможуть тримати за руку тата, які не зможуть скористатися мудрою порадою, але вони гордяться тим, що їхні тати дбають за їхнє майбутнє ціною власного життя. Один з сьогоднішніх героїв наших, який сьогодні буде похоронений, це теж герой, який відстоював саме на передовій нашу незалежність. Нехай йому буде земля пухом. Вічна пам'ять героям, ми так завжди говоримо в наших ефірах, коли нагадуємо вкотре, що нам не можна забувати тих, кого хто сьогодні тримає наші небеса над Україною усією і вже звідти з небес захищає наш, як то кажуть, кордон нашої держави. Пані Ірино, ви знаєте, дуже багато зроблено для допомоги військовим, які нині боронять кордони держави. Я знаю, що Луцька міська рада долучається до закупівлі бронежилетів. Ось одразу підтримуєте їх всіляко і скидаєтеся буквально ось коштами для цього. От останнє, що було придбано? Так, ми щоб зберегти життя, це знову ж таки життя для цього. Так, власне, досить було важко в перші дні, коли ми розуміли, що максимально потрібна наша допомога для організації саме захисту. З перших днів війни Луцька міська рада почала працювати в допомогу військовим і в допомогу тим людям, які змушено були переїхати на територію нашої громади. Ми написали велику кількість звернень до наших міст-партнерів з проханням, благали про допомогу чи то продуктами харчування, засоби гігієни. На жаль, багато хто і казав про те, що військову допомогу для військових – це засоби захисту – ми не можемо надати. Для цивільних – так, без проблем, будь ласка, ми вам продукти харчування відправляємо, якісь інші такі предмети, але, на жаль, не предмети захисту. І ми тоді зрозуміли, з міським головою порадившися, вирішили, що ми не можемо стояти осторонь, як працівники органу місцевого самоврядування, і в нас якась така виникла ідея, і підтримали наші працівники цю ідею без різних всяких заперечень, і це так систематично вже відбувається, що одноденний заробіток. Ми збираємося всі і, відповідно, придбаваємо ті необхідні речі, які потрібні в першу чергу для наших хлопців на передовій. Ми постійно на контакті із нашою Князівською бригадою, 14-ю МБР, 63-ю, які безпосередньо зараз в найгарячіших точках, які відстоюють наші кордони. І ми цікавимося потребами, які є у хлопців, і намагаємося цим допомогти. За допомогою волонтерів ми забезпечили передачу генераторів туди, на передову.
З допомогою коштів, які зібрані були працівниками міської ради, ми придбали транспортний засіб. Один уже там ще їдуть транспортні засоби, які знову ж таки придбані. Опель Фронтера, я бачила. Так, так, міський голова вже анонсував. От зараз ми очікуємо знову дві машини, які безпосередньо на потреби цієї бригади. Бронежилети – це є постійний запит, який звучить і від родичів, від рідних тих людей, які на передовій, і від самих хлопців. І ми намагаємося також їх придбати і теж по можливості максимально, скільки це можливо, забезпечити. Крім того, потребують наші хлопці і взуття, і форми, тому що вже літо йде, і вона форма, я не можу сказати, що не забезпечені наші хлопці там з боку міністерства, однак є потреба, тому що це військові дії, там десь вони в не найкращих умовах, тому є в цьому потреба. Ми намагаємося їм допомогти тими речами, такими першої необхідності, які можуть бути їм корисні на передовій. Не говорячи вже про ті забезпечення продуктами, скажімо, щось таке, що можливо для довшого зберігання, для зручності. Це такі сухпайки, які можуть бути в кишені в кожного і стати в нагоді в найскрутнішу хвилину, коли, можливо, десь не є завжди можливість спожити гарячу їжу. А також ми придбали тепловізор за кошти теж благодійників, які відправили на 14-ту бригаду. Це такі, знаєте, найбільші досягнення, найбільш дороговартісні речі, які ми маємо можливість допомагати, ми допомагаємо. І в подальшому ми так само плануємо знову ж поїздку наступну. Останню поїздку, яку з допомогою ми передали цю допомогу, це їздив наш секретар Юрій Безп'ятко, а також депутат Роман Бондарук. І завдяки хлопцям, хлопці на передовій отримали цю допомогу, яка зібрана була працівниками міської ради за кошти працівників. Ви знаєте, насправді війна триває, і маємо понад 70-й день цього протистояння. Чи не вигорають люди, ті, які сьогодні збирають допомогу, оскільки ви знаєте усе. Від центрального пункту збору допомоги, який у нас в центрі найбільший, знову ж таки, і до тих, хто сьогодні працює разом з вами пліч-опліч, але вони теж втягнуті в цю допомогу. Будь-чим, хто що має. Насправді, дійсно, є проблема вигорання. Ми працюємо так само і з нашими працівниками, і я хочу, користуючись можливістю, з волонтерами, які їздять без перестанку. Так, ця проблематика є, і я хочу зараз, користуючись можливістю, подякувати кожному, хто долучається до цієї допомоги, до роботи Луцької міської ради, наших центрів допомоги, які ми центрального нашого пункту збору допомоги, а також тим пунктам, де відбувається видача цієї допомоги. Насправді, дуже важко. Перші дні війни, скажімо, мобілізували всіх, і це була величезна кількість і волонтерів, які готові були за своїм коштом багато що привозити, доставляти, перевозити і так далі. Багато було людей, які просто там з дому маленький пакуночок, але приносили. Війна робить, вже вносить свої корективи, і 70-й вже день, це дійсно видихлись багато хто вже не має того ресурсу, щоб це надавати таку допомогу, багато хто вже сам потребує допомоги, навіть наші мешканці громади. Це є, знову ж таки, люди, які завжди у нас були в складних життєвих обставинах, якими ми, як міська рада, опікувалися. Це багатодітні діти, сім'ї, це неповні сім'ї, це дітки-сироти і так далі, і тому подібне. Тому ми зараз намагаємося і підтримати і їх. Періодично надаємо благодійні такі допомоги і для цих людей. І позиція наших партнерів з-за кордону наступна, що ми даємо допомогу для міської територіальної громади не лише для тих людей, які приїхали до вас, тобто внутрішньо переміщені, але і для мешканців вашої громади. Тому що ми ж знаємо про те, що і на базі управління соціальних служб для дітей, сім'ї та молоді, а також нашого територіального центру соціального, ми постійно підтримували людей, роздаючи такі благодійні пакунки, які складалися з продуктів харчування. І ми це далі теж продовжуємо робити. Видихаються так само і волонтери, і видихаються наші працівники, тому що ми абсолютно по деяких напрямках поміняли профіль роботи. Ми працюємо, ми створили психологічну службу, яка залучила, зібрала з міста багато ряд психологів, які виявили бажання долучатися до цієї роботи, а також це залучені психологи з наших навчальних закладів, психологи наших центрів. Тобто це теж така велика команда людей, яка працює з внутрішньопереміщеними. Мобілізували повністю сили департаменту соцполітики,
а також управління соціальних служб для дітей, сім'ї та молоді територіального центру, які безпосередньо здійснюють прийом, роботу з внутрішньопереміщеними. Тому що ми надаємо повністю консультування на предмет видачі, отримання довідок, реєстрації, надання матеріальної допомоги, повністю інформація щодо залучення до навчального процесу діток внутрішньопереміщених, сприяння в поселенні. В принципі, ми, скажімо, не зовсім брали на себе цю відповідальність щодо поселення мешканців, які приїжджають до нас, тому що у нас в власності громади немає комунальних закладів, таких, де можна, гуртожитків, я зараз маю на увазі. Дякувати Богу, поки що ми не застосовували, не залучали, скажімо, школи, садочки для проживання цих людей. Тобто у нас в спортзалах, на карематах ніхто не живе. Поки що ми достатньо, у нас ще місць, де ми можемо створити ліжко-місця, створені ліжко-місця для внутрішньопереміщених. Тому, відповідно, ця вся робота, і вона теж багато забирає сил, енергії. Ми розуміємо, що ми не можемо до кінця зрозуміти тих емоцій, які переживають люди, які зазнали тих страждань, період саме таких бомбардувань, які втікли з-під куль. Але і ці люди не можуть зрозуміти хвилювань наших і нашої роботи, яку ми здійснюємо. І мені зараз дуже хочеться донести до всіх слухачів, які глядачів, які зараз слухають нас і бачать, що в мене найбільше прохання: давайте будемо залишатися людьми. Будь-хто, і незалежно, чи це мешканці нашої громади, чи це ті гості, хто приїхав. Тому що, повірте, нам теж важко, тому що ми велику кількість часу приділяємо саме для підготовки, для роботи з внутрішньопереміщеними, а наші діти і наші сім'ї, вони теж потребують нашої уваги і підтримки. Є ряд людей, які залишили кордони нашої області і виїхали за кордон. Ми, на жаль, не можемо собі дозволити такого, і ми зараз тут на місці. Ми так само дбаємо за розвиток міста, ми підтримуємо, щоб місто наше було і чистеньке, і благоустрій, і всі заходи, які потрібні для забезпечення життєдіяльності громадян наших, мешканців громади, і для тих, хто до нас приїхав. Тому обсяг роботи у нас значно збільшився, враховуючи ще той наплив, скільки і людей приїхало. Тому я прошу теж всіх пам'ятати про те, що всі ми люди, всі ми маємо свої емоції, переживання, і маємо один одного підтримувати, допомагати, тому що ми маємо саме своїми такими діями підтримати і допомогти і хлопцям на передовій, тому що коли ми зараз працюємо, підтримуємо економіку, це теж дає можливість хлопцям на передовій воювати, за відстоювати кордони наші. І воювати за наш мир. До речі, ось підтримати, як ви сказали, кожен може, долучившись до різних акцій. Ми знаємо, що вихідними була така акція, коли зібрали понад 50 тисяч гривень, це було в парку, і знову маємо чергову таку акцію благодійну, це буде забіг. Триватиме він з 14 травня, але вже розпочинається, якби, долучення до цього. Як долучитися благодійно до цього проєкту, і що це за такий волонтерський забіг у місті? Ми завжди мали такий забіг. Щовесни, це Волинська десятка, але це буде вкотре, навіть не скажу, який раз уже. Так, це дійсно вже багато разів відбувалося. Взагалі, ми досить багато працювали в цьому напрямку. У нас були створені благодійні рахунки і міжнародний рахунок валютний для допомоги для військових, щоб мали можливість благодійники перерахувати кошти. У нас є благодійний рахунок і при управлінні соціальних служб для дітей, сім'ї та молоді, куди можуть громадяни принести гроші. Навіть були такі громадяни, які просто приносили до нас, в драмтеатр приходили, приносили кошти і казали, просто ми даємо там суму таку, будь ласка, там придбайте щось для військових. У нас ведеться чіткий облік всієї гуманітарної допомоги, яка приїхала, і так само щодо фінансів. Навіть був такий один випадок, коли прийшли громадська організація, це було кілька громадських організацій, людей, які вже поважного віку. І це було так щемно дивитися, коли бабусі, мабуть, і дідусі, які зі своєї пенсії, хто скільки міг, по копійці, по гривні, по 5, але зібрали визначену суму коштів, принесли і попросили, оце ми зібрали, що могли, придбайте, будь ласка, щось для хлопців 14-ї бригади. Ми розуміємо, що є такі речі, які хлопці просять, але, на жаль, ні благодійники, ні люди нам їх не приносять, і ми змушені їх придбавати. Наприклад, таке просте, звичайне, як беруші.
Їх, на жаль, чомусь немає, де так ніхто не приносить благодійно. Ми змушені були закупити, бо хлопцям це потрібно. Це предмети чоловічої гігієни, якої обмаль, і не завжди волонтери її нам приносять. Ми, а хлопці про це просять. Тому ми завжди користуємося такою можливістю. Як тільки маємо якусь копієчку, ми відразу купуємо те, що ми не можемо їм благодійно знайти. Ми купуємо для того, щоб це передати. І оці саме кошти ми теж використовуємо за ціленапрямлено. Крім того, є постійні запити, знову ж таки, на транспортні засоби чи на якісь інші предмети. І виникають у нас ідеї щодо збору цих коштів. Крім того, надихають і спонукають нас до цього теж волонтери, які беруть на себе левову частку організації того чи іншого процесу. І от дійсно, в цієї суботи відбувся такий захід, у нас був такий благодійний він, цей захід, і люди могли долучитися. Мистецький. Так. Це вже буде спортивний. Так, сприйняття цих всіх процесів, ну, досить різне. Багато хто по-різному відноситься до цього, багато хто каже, що це неправильно, недоцільно, там співати, танцювати. Однак є когорта людей, які люди мистецтва, і вони теж хочуть бути корисними для в цей період і в цей час. Максимально, що вони можуть зробити, так те, що вони вміють. Вони можуть співати, вони можуть танцювати. І ми їм зараз десь трошки допомагаємо в цій можливості. Ми не очолюємо ці процеси, але ми скажемо, хочуть, будь ласка, організовуватися, робіть. Якщо це на справу благодійну, тому нема проблем. І от один із заходів, який буде відбуватися цими вихідними, це такий забіг. Процес, взагалі процедура його загальна, це така, це онлайн-марафон такий своєрідний. Тобто це не обов'язково, його можна буде в різний спосіб пройти. Тобто люди, які зможуть долучитися після реєстрації, фізично бігти, вони долучаться до цього процесу, так як масових заходів. Ну, ми не дуже ініціюємо ці речі. Але, а можна долучитися, просто сплативши внесок цей благодійний, пробігти свою дистанцію в тому місці, де ви знаходитесь, де який ви собі оберете шлях, і, відповідно, це підтвердити. От саме такий, скажімо, можливість і так долучитися до цього забігу. Незалежно від Луцька, я так розумію. Так, можна бігати і в Горохові, і в Ковалі, і в Ківерцях. Так. На свій маленький участок, де ви мешкаєте на дорозі, але доєднавшись до анкети реєстрації учасника, який вже нині є на сайті міської ради. Так. Так, саме на сайті можна знайти анкету, зареєструватися, сплатити благодійний внесок. І у нас майже всі працівники міської ради теж долучаються до цього забігу. Будуть онлайн бігати. Так, онлайн бігати. Тобто ми є теж учасниками цього процесу. І теж всі кошти, які будуть зібрані саме на таких онлайн, теж чіткий звіт, чітка реєстрація, все відображено, буде прозоро і чітко. Ви знаєте, до інших тем, від таких ось, де збирають кошти, про те, чим живе ось Луцька громада всередині, зараз дуже буду розпитувати про наших діток, дошкільняти, тих, хто нині сидить уже на уроках дистанційних, тому що декого триває навчання. Як ми завершуємо цей навчальний рік? Ось, я знаю, що ви куруєте безпосередньо, крім всіх інших процесів, освіту. Так, навчальний рік. Це, знаєте, мені, як мамі випускника, дуже болить це все. І я розумію, що багато батьків дуже хвилюються за рівень знань, за процес навчальний саме їхніх діток. На жаль, на долю наших дітей випала саме такий період. Ми то карантин, то, на жаль, ще гірше. Чума – це війна. Навчальні процеси ми відновили дистанційно, діти долучені до навчального процесу, ми намагаємося охопити максимально всіх в будь-який спосіб, як це можна долучити до навчального процесу. Так, це виникало дуже багато проблем, дуже багато моментів, нюансів, тому що, по-перше, велика кількість дітей перебуває за кордоном. Якщо це в цифрах, це 8300 станом на зараз, у нас школярів перебуває за кордоном. 8000? 8300, так, школярів перебуває за кордоном. Однак вони в різний спосіб долучаються до процесу навчання. Є уроки, які проводяться в онлайн-режимі, є просто завдання, тобто все, ну, індивідуально, в кожна школа обрала собі той шлях, кожен педагог обирає той шлях, який найкращий, найзручніший. Звісно, що багато є моментів, коли десь і немає можливості підключитися, немає можливості вийти на зв'язок, дітей намагаємося стимулювати. Це не зовсім позитивно, я до цього відношуся, тому що я розумію, що
не всі батьки мають можливість проконтролювати, чи діти підключаються до того чи іншого уроку. Бо якщо батьки зайняті на роботі, звісно, ну діти не всі свідомі. Десь хтось заспав, десь хтось не прокинувся вчасно, відволікся на якісь речі. Так само є якісь технічні збої, можуть відбуватися, такі як, наприклад, світла немає, інтернету немає. Це дуже відображається на навчальному процесі. Однак ми намагаємося максимально дітей, скажімо, підтримати, допомогти психологічно їх, тому що ну, діти теж переносять цей період по-різному. Є дуже багато дітей, які абсолютно, ну, вже такі, скажімо, підлітки, які теж загружені дуже цією темою, вони хвилюються, вони переживають, вони живуть цими подіями війни, вони дуже багато часу витрачають саме на от це знайомство з новинами, і ми теж підключаємо соціальних педагогів і психологів для того, щоб з дітьми працювати. Вони не пережили цих страхів, які відчуття цих бомбардувань, однак вони добре знають, що таке сирени, і вони бачать в телевізорі, що відбувається в тих містах, де є ну, суттєва небезпека. Крім того, до навчального процесу залучені у нас і діти внутрішньопереміщених осіб, а також діти, які перебувають на даний момент не тільки на території нашої громади, але і за її межами, тобто навіть за кордоном, але мають бажання долучатися до навчальних закладів наших, які знаходяться на нашій громаді. Ми ці процеси теж регулюємо, дозволяємо, дитина зараховується до навчання, відповідно проходить навчальні курси з підключенням до наших освітніх закладів. Заплановано у нас закінчення навчального процесу в школах 9 червня. За рахунок ущільнення предметів, за рахунок ущільнення програми, це кожен навчальний заклад вирішує індивідуально, тобто керівник клас, закладу. Мабуть, клас. Теж. Можливо, менші діти і раніше можуть завершити. Ні, всі 9 числа. Однак, тут уже йде кожен навчальний заклад на своїх педагогічних радах, приймає рішення про те, яким чином вони той чи інший предмет викладають, ущільнюють, як програми виконують і так далі. Це є компетенція абсолютно повністю кожного навчального закладу, педагогічного колективу, а також керівника. Луцька міська рада і, в частності, департамент освіти, вони можуть давати лише рекомендації в таких випадках, як правильно організувати той чи інший процес. Ми знаємо про те, що у нас державні підсумкові атестації для учнів 4 та 9 класів завершені, відповідно скасовані, відповідно будуть такі відмітки в документах, що звільнені від цих атестацій. Документи про завершення оформлення свідоцтв про здобуття освіти у нас буде відбудеться до 14 червня. 15 червня будуть, якщо все добре буде, діти отримають ці документи. Для початкової освіти у нас останній термін видачі документів – це 10 червня. Тобто всі ці документи вже ведеться підготовка до навчального, ну, скажімо, всіх оформлення документів. Але як будуть переходити, одразу запитаю, з 4 в 5 клас, там де був якийсь конкурс, і з 9 в 10? Там щось буде чи ні? Ні, все повністю, абсолютно всі діти будуть за результатами переведені або випущені, тому що у нас є, уже вступить в дію рішення Луцької міської ради про типи закладів, і ті заклади, які вже змінять свій тип, ліцеї і всі решта, вони вже тоді, в залежності від того, якщо це буде або випускник після 9 класу, або буде зарахований, переведений до 10 класу. Аналогічно по початковій школі. Для 11-класників у нас теж ми всі знаємо, що зовнішнє незалежне оцінювання, воно скасоване. Для вступу дітей 11 класу, випускників до українських закладів на бюджетну форму навчання буде передбачено проходження мультимедійного цього тесту, який включатиме в себе три предмети. Це математика українська і історія України, українська мова та історія України. Тривалість цього мультимедійного тесту буде складати 120 хвилин, по 20 запитань з кожного предмету. Для платної форми навчання, якщо вона буде обрана, так, за рекомендаціями Кабінету міністрів, міністерства, тобто як роз'яснення дають, так, на підставі цих змін, діти зможуть поступати за мотиваційними листами і за, відповідно, тими документами, які вони отримують в навчальному закладі. Однак,
Однак багато дітей, дуже ті, які зареєструвалися на зовнішнє оцінювання, ну майже всі в 100% складі, вони там навіть не підтверджували, вони автоматично на мультимедійний, там треба було тільки підтвердити реєстрацію. Тому ми очікуємо, що велика кількість дітей будуть брати, складати цей мультимедійний тест. Буде дана можливість в 3 етапи пройти ці тестування. Ще ми очікуємо, що подальших інструкцій, як це все буде налагоджено, як буде організовано. Я думаю, що ближче вже до цього періоду ми детальніше будемо ще про це все влітку обговорювати. Так, тому влітку, що мультимедійний тест орієнтовно це середина липня. Так, плюс-мінус. Попередньо. Про дошкільнят можу запитати. Так. Дехто запускає в роботу дитсадки. Є такі міста, які вже десь відновлюють роботу і налагоджують ось територію цих бомбосховищ. Насправді все не дуже просто відправити дитину в бомбосховище на півдня, не дай Бог, буде повітряна тривога. Але як це може бути в Луцькій громаді? Так, дійсно, садочки в нас зупинили свою роботу відразу, ну, фактично з 2-го. 24-го. Так, з 24-го. 24-го ще, мабуть, це ще була незрозуміла ситуація, десь якось по-різному. Може, дехто приводив, дітей. Так було. А з 25-го у нас абсолютно все було вже зупинено. На сьогоднішній день є запит від багатьох батьків щодо відновлення роботи дошкільних закладів. Це, насправді, дуже така проблемна тема, дуже складна тема і дуже відповідальна тема, тому що ми розуміємо, що діти дошкільного віку, вони надзвичайно вразливі, вони дуже потребують такого і ще опіки, тому що вони маленькі. На сьогоднішній день, згідно розпорядження міського голови, у нас створена комісія для вивчення ситуації щодо можливості відкриття навчальних закладів в місті Луцьку. Яка кількість навчальних закладів буде відкрита? На сьогоднішній день я поки що не можу ще нічого сказати. Було вже у нас перше засідання комісії. Комісія опрацювала, оглянула всі ймові можливі для відкриття заклади, тобто ті, які де у нас немає дошкільних закладів в жодному спеціалізованому укриття. Вони є тільки, скажімо, підвальні приміщення, які можливі для використання як укриття. Відповідно, є ряд рекомендацій і висновків спеціалізованих служб. Безпосередньо це найбільших зауважень, звичайно, надала нам це служба ДСНС. Рекомендацій було засідання цієї комісії. Ми оглянули близько 20 закладів, які можуть більш-менш готуватися до відкриття. Яка їх кількість буде відкрита, я поки що не готова сказати. Це можливо бути 2, можливо 4, можливо 5 закладів. Але я думаю, що ми вже більш предметніше зможемо говорити після роботи комісії, коли будуть ті рекомендації, які вже в нас є щодо відкриття, будуть виконані. Наскільки швидко це буде зроблено, ми максимально зараз над цим працюємо. І щоб ви сказали одразу і батькам, які наполегливо, знаєте, чекають цього, потерпіти ще періоду. Точно до 25 травня, ще потерпіти. Далі, після 25 травня, ми очікуємо все-таки якихось більш, ще у нас питання ж стоїть із продовженням воєнного стану, тому що ви знаєте, що після 25 так, після 25 травня, так, ми вже будемо тоді і більше орієнтуватися, яка в нас буде ситуація в країні. І є рекомендації певних служб такі у нас. І, звісно, заклади будуть відкриватися, ну, якщо на це буде погодження. Тому що на сьогоднішній день засновник не може таке одноосібне рішення прийняти, відкрити навчальний заклад для роботи. Тому що мають бути витримані всі вимоги. У нас має бути затверджено і меню сезонне, відповідно, літнє, яке ми теж зараз над ним працюємо, щоб нам його затвердили, запустити роботу. У нас мають бути облаштовані оці, знову ж таки, кажу я ще раз, підвальні приміщення, які є, не є укриттями, але вони можуть бути використовуватися як укриття. Ми говоримо про ті речі, що дійсно, наскільки це реально, навіть уявити собі не можна. Наприклад, якщо повітряна тривога в тихий час, як підняти умовно, там, навіть якщо це 20 діток буде, одягнути, і, так, одягнути, взути сонну дитину, і на це про все ми не розуміємо, скільки часу, тому що ми говоримо про ті речі, що у нас близько кордон з Білорусією, і з Білорусії дуже багато ракет було випущено на нашу територію. Це може мова вестися і про 3, і про 5 хвилин. Так, шанс перейти в укриття. Наскільки це реально буде зробити, відпрацювати ці механізми, ну про це ніхто сьогодні не може сказати, так, як це на практиці зробити. Ми розглядаємо можливість теж, яка кількість дітей, яка категорія дітей може бути залучена до працівників критичної інфраструктури, так, казали про це. Так, про це говорили, тому що ми розуміємо, що найбільший сьогодні запит батьків ті, які працюють і в приватній сфері.
теж є, які просяться на в них стоїть вимога повернутися на роботу і немає де подіти діток. Ми вивчаємо зараз ситуацію, запит з яких сфер найбільше поступає. Тому що якщо ми говоримо про критичну інфраструктуру, а можливо, ми не виконуємо всі прохання тих батьків, які теж потребують цього. Тому що якщо на одного вихователя згідно рекомендацій може бути тільки 3 дитинки, і укриття може вмістити там умовно 20 діток зі всього садочку, то, можливо, ми не задовільнимо навіть прохання всіх тих батьків, які потребують перебування дітей в садочках. Це дуже складна тема. Зараз, кажу, комісія працює. До 25-го поки що не будемо, як то кажуть, і стимулювати батьків, як то кажуть, бити в усі двері і чекати відкриття дитсадків. На сам кінець, дуже коротко, пані Ірино, працює комісія по дерусифікації, перейменуванню вулиць. Так. На якому вона етапі, що на часі? Так, у нас на сьогоднішній день вже підготовлено розпорядження Луцького міського голови про створення робочої групи щодо перейменування вулиць. З ініціативою громадськості у нас є звернення і щодо пропозицій, які вулиці будуть перейменуватися, пропозиції, яку вулицю, на яку перейменувати. Однак це дуже таки теж, знову ж таки, складний процес. Робоча група почне свою роботу, цим скажемо, з дня на день уже, і ми будемо розглядати ті пропозиції, які є, будуть вноситися пропозиції також і членами робочої групи. До робочої групи у нас війшли історики, представники громадськості, представники органів місцевого самоврядування, люди, які дотичні до цих процесів, які можуть давати якісь рекомендації. І відповідно, згідно рішення Луцької міської ради, який проект уже підготовлений, у нас буде затверджена комісія. Це робоча група і комісія, яка прийматиме уже рішення про перейменування тої чи іншої вулиці. Насправді це теж дуже складний процес, тому що це клопіткий процес. Важливо врахувати всі моменти правильного вивчення. Наприклад, чи та чи інша вулиця, на думку громадських активістів, наприклад, вона вважають її, що її треба дерусифікувати, але підтверджень, кому саме, в честь кого названа ця вулиця, це ж теж треба знайти, тому що є деякі вулиці, де вказано лише прізвище, а за таким прізвищем може бути людей з двома іменами. Один дотичний до Росії, другий не дотичний до Росії. Тому ці всі моменти теж будуть дуже так детально розбиратися, перевірятися. І так само це стосується щодо перейменування на яку вулицю. Буде детально досліджуватися історична підґрунтя назви, як на яку вулицю перейменувати, яку, можливо, якась історична назва, яка колись була, існувала, або якась історична приналежність, або ж обиратимуться нейтральні назви, які в подальшому не будуть спонукати до якихось там, знову, бажання перейменувати, розбіжностей і так далі. Так, є певні там якісь моменти будуть виникати із нумерацією будинків, але я думаю, що ми всі ці проблеми вирішимо і почне роботу робоча група, і найближчим часом вже деякі зміни вже будуть втілені в життя. Хоча у нас в місті Луцьку досить багато, вже великий така ланка роботи зроблена, і цих вулиць не так багато, які пов'язані там, чи це з НКВД, чи це з якимись такими репресивними так людьми. Є дуже багато вулиць, які пов'язані з тою ж самою художніми митцями. Так, митцями. Тут таке різне тлумачення, різні підходи. Знову ж таки, є люди, які в Україні народилися, але були російськими письменниками. Тому тут треба теж дуже уважно вивчати, уважно підходити до цього, щоб все-таки правильні прийняти рішення. Дякую вам, пані Ірино. Нагадаю, Ірина Чебелюк, заступник Луцького міського голови, була гостем нашого ефіру. Дай Бог нам миру дочекатися, правда? І усе відновити і зробити в нашій країні. Бережіть себе і, надіюся, будемо надалі розповідати про життя Луцької громади, аби знати більше. Дякую. Усім дякую за ефір по той бік екрану. Бережіть себе, будьте з 12-м каналом. Усе буде Україна.